Студентське життя сповнене різних викликів, і один із них – штучний інтелект. Це суттєва допомога чи загроза академічній доброчесності? А може те і інше разом? Будемо розбиратися. Зараз будемо вже здавати диплом, який трохи-трохи був написаний за допомогою нейронних мереж. Та й тема там така теж цікава для нейронних мереж. Ось. Я вважаю, що нейронні мережі, в принципі, можуть допомагати студентам не тільки облегшити їм життя і відкрити щось нове, не знаю, допомагають робити їм всякі дослідження. Це зручно, це якісь прості дії, може скоротити час, ось, які треба було шукати в інтернеті годинами, зараз можна буквально за пару хвилин знайти. На кожну роботу є антиплагіат, який перевіряє і на плагіат, і на використання цих нейронних мереж. Інформацію ви можете знайти, але її треба обдумати і самому переписати. Викладачі вишів кажуть, можливості штучного інтелекту дуже широкі. Це генерування текстів, зображень, презентацій та відео, швидкий пошук інформації з будь-якої теми. Однак є межа, яку нейромережам перетнути складно. Це автоматичні сервіси перевірки академічної доброчесності. В нашому університеті існує положення, якого ми суворо дотримуємося, щодо дотримання взагалі академічної доброчесності, зокрема і плагіату в тому числі. Є засоби перевірки на наявність плагіату, таких робіт, як кваліфікаційні роботи, випускні роботи, бакалаврів, магістрів. Намагаємося відстежувати поточні роботи, не обов'язково випускні, а контрольні роботи, курсові роботи. Наш університет працює із такими сервісами, як Unicheck і StrikePlagiarism. І, власне, ці платформи, ці сервіси, вони мають засоби перевірки не лише на наявність запозичень, а також і на вірогідність того, що авторство роботи належить якимось генеративним системам. Ці сервіси платні, але університет заключає договір на певний обсяг символів, певний обсяг робіт, і студенти мають можливість одну спробу безкоштовної перевірки. Тобто за кошт університету вони перевіряють ці роботи. Все розвивається, все трансформується, також і студенти вдаються до своїх хитрощів, але ж викладачі не відстають. Я знаю такий факт, що більш старші люди, вони легше розпізнають контент, згенерований штучним інтелектом, ніж молодь. І це не тому, що вони багато обізнані сфери штучного інтелекту, а навпаки, тому що більш старші люди, вони більше стикувалися з контентом, створеним людиною. За словами педагогів-науковців, студентських робіт, у яких виявляють перевищення запозичень, зазвичай не більше однієї-двох на потік. Як би це дивно не звучало, штучний інтелект вміє якісно виявляти штучний інтелект. І цей засіб перевірки використовується не лише у вишах, але й в ліцеях та гімназіях. Курси ті, які я проходила, міжнародні, нам пояснювали, знайомили з програмами розпізнання роботи, яку написав штучний інтелект. Штучний інтелект сам розпізнає штучний інтелект і говорить про це. Потім в цьому році ще ми працюємо з базою, у нас шкільна, це Classroom, від Microsoft, і там в цьому році вперше вони також будували перевірку на авторство, на плагіат. Тому діти це знають. Були у нас випадки, наприклад, це стосується Олімпіад. Не у нас, а взагалі в місті, по області були такі випадки, коли за допомогою, ми ж працюємо в онлайн-олімпіадах, тобто не отак, щоб там видно, як раніше було. Діти звертались до штучного інтелекту для того, щоб розв'язати задачі. Штучний інтелект розв'язував, але там люди досвідчені у журі в обласному і всеукраїнському, вони одразу сказали, що це штучний інтелект. Учні діляться, активно користуються засобами ШІ, аби полегшити виконання завдань. Часто буває, що він або неправильно пише, або не дуже коректно, або зовсім не те. Тому я завжди його перевіряв і виправляв так, як я вважаю правильно. Я користуюсь для допомоги в творчих завданнях, щоб краще їх зрозуміти та можливості краще відповідати. Та як шаблони для презентації, щоб
вигляд був більш красивим. В наш час він, в принципі, допомагає школярам покращити, можна сказати, роботу, тобто не списати просто, а задіювати свою творчість. Я, можна сказати, сторонник того, щоб користуватися своїми мізками, тому що, можна сказати, ChatGPT та навіть ЧІ просто звичайний, він вбиває творчість людини. Нейромережі ефективні, але не можуть повністю замінити процес мислення. В цьому переконані фахівці, що знаються на комп'ютерних системах. Цей інструмент є дуже ефективним, якщо мова заходить про копірайтерів або людей, які працюють з текстом, щось пишуть. Штучний інтелект відштовхується від бази, яка в нього вже є. От, якщо навіть якісь загальні моделі такі великі, як там ChatGPT, котрі мають дуже велику базу всього. Це також стосується і якихось зображень. Зараз трошки от, почали працювати з відео, але це ну, таке собі. Це, якщо якийсь маленький ролик зробити, і то буде дуже помітно, що це робота нейромережі. В деяких заданнях можна зовсім не думати. Ти просто даєш промпт з завданням, там, не знаю, з фізики чи з математики, ну, байдуже що. І він повністю він розписує, що він зробив, як він дійшов до рішення. Але це все одно не натуральний процес, коли людина сама покроково доходить до рішення якоїсь задачі. Технології розвиваються. Наразі штучний інтелект не загрожує якості освіти, але не можна бути певним, що такі ризики не виникнуть у майбутньому. Анна Ніколенко, Михайло Бистров, Олександр Домашов, Єлизавета Гусак, Артем Кравченко. Постфактум.